Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. З минулої п'ятниці Владимир Владимирович Путін має нове почесне звання від Міжнародного кримінального суду. Він офіційно тепер підозрюваний у воєнному злочині. 17 березня Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду видала ордер на арешт Путіна. Путін, як стверджується, несе відповідальність за воєнний злочин у вигляді незаконної депортації і незаконного переміщення дітей із окупованих територій України до Росії. Існують розумні підстави вважати, що Путін несе індивідуальну кримінальну відповідальність за вчинення цих злочинів безпосередньо, спільно з іншими, та за неспроможність здійснювати контроль над своїми підлеглими. Це була цитата із офіційного повідомлення прес-служби МКС. І цей статус означає, що всі держави, які визнали і ратифікували юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, а це 122 держави, починаючи від Австралії і закінчуючи Японією за алфавітом, ці держави мають, якщо у них буде така можливість, затримати Путіна і переправити його до голландського міста Гаага, де, власне, і працює Міжнародний кримінальний суд. Щоби над ним там влаштували судовий процес, розглянули всі докази і ухвалили щодо Путіна законний і справедливий вирок. Ми зібрали основні реакції на цей новий статус російського диктатора. Почнемо, мабуть, з України. Володимир Зеленський у своєму вчорашньому зверненні назвав це рішення Міжнародного суду поворотним моментом. За кожен прояв терору проти українців держава зло відповідатиме. Цей тиждень, що минає, нарешті приніс дійсно вагомий міжнародний правовий результат для України. Для справедливості є ордер Міжнародного кримінального суду на арешт керівника Росії. І це поворотний момент, момент, після якого стає безсумнівним, що завершенням цієї агресії для Росії буде повний спектр її відповідальності. Відповідальності за кожен удар по Україні, за кожне зруйноване життя, за кожну депортовану українську дитину. Звичайно, за кожен прояв дестабілізації світу, що стало наслідком російської агресії. Я звернув увагу на два слова у цьому виступі Зеленського. Це слова «нарешті» і «справді вагомий результат». Адже 9 років міжнародна система безпеки складала іспит на свою спроможність, що вона може зробити, коли ядерна держава і постійний член Ради безпеки ООН сповзає спочатку в дрімучу диктатуру, потім веде агресивні війни проти сусідів, вбиває мирних мешканців тисячами, нищить цілі міста, зрештою викрадає дітей. Щонайменше 16 тисяч українських дітей окупанти вивезли до Росії. Це дані української генпрокуратури. І ані ООН, ані НАТО, як міжнародні організації, досі не склали цей іспит. Зрештою, ми отримали велику фінансову і збройну допомогу від Євросоюзу, від окремих країн Європи і Північної Америки. І це дає нам змогу успішно вести війну проти орків. Але питання, хто притягне до відповідальності російських керівників на чолі з їхнім диктатором? Хто посадить в тюрму Путіна? Зараз ми маємо принаймні першу, нехай поки що формальну, але юридичну заявку на участь у цьому процесі. І це справді можна назвати вагомим результатом. Не дивно, що ця історія, незважаючи на вихідні, зібрала дуже багато коментарів і міжнародні реакції по всьому світу. Того ж дня президент США Джозеф Байден назвав рішення суду виправданим, а Путіна назвав військовим злочинцем. Ось відео від Reuters і Голосу Америки. Criminal court issuing an arrest warrant for Vladimir Putin. Well, I think it's justified, but the question is, it's not recognized internationally by us either, but I think it makes a very strong point. He's clearly committed war crimes. Thank you. Цікаво, що самі Сполучені Штати Америки не визнали над собою юрисдикції Міжнародного кримінального суду, тому формально, якби раптом Путін опинився в Америці, США не мають зобов'язання передавати його в ГААГу, але я не бачу нічого, що могло би їм це завадити. Зробити в порядку, наприклад, жесту доброї волі. Далі, колишні друзі і бізнес-партнери Росії в Європі, німці, теж схвально оцінили рішення МКС. Спершу канцлер Олаф Шольц назвав цей суд правильною інституцією для розслідування воєнних злочинів і наголосив, що ніхто не стоїть над законом. А потім тамтешній міністр юстиції Марко Бушман оголосив, що виконає ордер на арешт Путіна, якщо той ступить на німецьку землю.
За його словами, якщо МКС звернеться до Інтерполу з метою втілення ордеру у життя, то німецькі правоохоронці повинні будуть заарештувати Путіна у разі його приїзду до Німеччини. Непогана, як на мене, еволюція від закликів дотримуватися Мінської угоди до обіцянок арештувати Путіна. Представники наших друзів-англосаксів Великобританії та Канади теж схвалили ордер на арешт Путіна і вкотре задекларували у заявах свою відданість справі притягнення Росії до відповідальності за її злочини в Україні. Далі питання виникло до уряду Південно-Африканської Республіки, адже у серпні там має відбутися черговий саміт країн БРІКС. Це таке міждержавне об'єднання, в яке входять Бразилія, Росія, Індія, Китай та, власне, ПАР. Теоретично туди міг би приїхати Путін, але тепер навряд чи він це зробить. Речник президента ПАР у коментарі Reuters сказав, що уряд цієї країни взяв до відома рішення Міжнародного кримінального суду і далі цитую: «Ми, як уряд, усвідомлюємо свої юридичні зобов'язання». Кінець цитати. Тобто африканці не були такими однозначними, як німці, але їхній коментар можна сприймати як такий натяк: «Друже Путін, краще до нас не приїжджай, бо мало що може з того вийти». Тим часом до Путіна вже приїхав керівник Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінь. І тут теж якось не дуже зручно вийшло, адже готувався візит одного поважного диктатора до іншого. А в результаті товариш Сі тисне руку ледь неофіційно визнаному викрадачеві дітей і військовому злочинцю. Звичайно, було б добре, якби Китай взагалі скасував цю поїздку, але ну, це було б занадто добре, щоб бути реальністю. Ну, може, хоч настрій учасникам цієї зустрічі трохи зіпсували. Офіційно ж КНР зайняла позицію оптичної критики ордеру на арешт Путіна. Китай закликав Міжнародний кримінальний суд уникати подвійних стандартів і поважати імунітет глав держав. Таке заявив речник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбінь у понеділок, тобто сьогодні. Ну і найвеселіше я залишив на сам кінець – реакція Росії. Там новина з Гааги спричинила ефект пачки дріждів, яку кинули в вигрібну яму. Реакція така ж бурхлива, як і смердюча. Речник Путіна Піскова назвав ордер на арешт свого фюрера возмутительним і неприємлимим. Далі він заявив, що Росія не визнає юрисдикції Міжнародного кримінального суду, тому його рішення для росіян нічого не значить. Це, звісно, брехня і дурниця, адже ніхто ніколи не питає у злодія, чи він визнає суд над ним чи ні. В принципі, те саме сказала і речниця рашистського МЗС Марія Захарова, мовляв, ордер на арешт Путіна не має жодного значення для Росії. Ну, якщо він не має жодного значення для Росії, то чому б московським дипломатам не влаштувати візит свого вождя, наприклад, в Німеччину? Я би дуже хотів подивитися, що з цього вийде. Слідком, слідчий комітет Росії завів кримінальні справи на прокурора та трьох суддів Міжнародного кримінального суду. Вони знайшли у своєму кримінальному кодексі 2 статті про притягнення до карної відповідальності завідомо невинуватої особи. Це вони так Путіна назвали, завідомо невинуватою особою. І стаття про підготовку до нападу на представника іноземної держави. Ну, така собі спроба симетричної відповіді, нічого спільного з реакцією ці юридичні декларації не мають. Я вже не маю зараз і сили, і бажання переповідати ту істерику, в якій заходилася всі вихідні російська телевізійна пропаганда, відзначу тільки один смішний пост Маргарити Сіманьян. Ось що вона написала, цитую: «Хотіла б я подивитись на країну, яка за рішенням Гааги заарештує Путіна. Хвилин за 8, або скільки там становитиме підлітний час до її столиці. Але якщо Путіна заарештують, то він найімовірніше фізично перебуватиме у столиці цієї країни. Тобто Сіменян практично закликала ударити ракетою по своєму Путіну». Ну, така собі ідея. А колишній президент Росії Дмитрій Медведєв прийшов до тями лише сьогодні вранці і теж відреагував собі на цю новину тижня. Він у притаманній собі манері розродився дуже довгим і дуже лайливим текстом у своєму телеграм-каналі. Ось його фрагмент, теж цитата. «Судді МКС роздухарилися марно. Дивіться, мовляв, ми хоробрі, не…» Тут було лайливе російське слово. «Піднести руку на найбільшу ядерну державу, на жаль, панове, всі ходять під Богом та ракетами. Цілком можна уявити точкове застосування гіперзвукового «Онікса» з Північного моря, з російського корабля по гааській будівлі суду». Кінець цитати. Ну що ж, кожного разу, коли до Московії доходять якісь неприємні для неї новини, звідти лунає таке виття про ядерну зброю. Ну, така їхня логіка. У нас є ракети, значить нам
можна все. На мою думку, кожна така погроза – це додатковий аргумент на користь того, що ця війна має закінчитися справді справедливо. Не тільки обвинувальними вироками для всіх військових злочинців на чолі з Путіним, не тільки відшкодуванням усіх завданих збитків, відшкодуванням усього, що в принципі можна відшкодувати, але і позбавленням Росії ядерного статусу. Наприклад, вони могли б обміняти свої ракети на зняття якихось економічних санкцій, і тоді я певен, що весь світ зітхнув би з полегшенням. І наостанок, ще з 10 років тому, я пригадую, ліберальна російська опозиція постійно погрожувала Путіну Гаагою. Тоді це було для них такою далекою, нездійсненною мрією. Зрештою, вони нічого не зробили, щоб відправити свого диктатора за належною йому адресою. Вони так і продовжували б мріяти про Гаагу для Путіна до кінця днів своїх. Зараз ця мрія перетворюється вже на цілком осяжну перспективу. Шкода лише, що робимо це, і ціну за це платимо ми, українці. Ну, це так, до питання про відповідальність простих росіян, які не цікавляться політикою. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте зауваження, пишіть їх у коментарях. Якщо ж ви ще не підписалися на наш канал, то підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше. We'll be right back.